Ви впевнені, що знаєте авторів головних винаходів ХХ століття? Світові підручники кажуть: перший супутник радянський, гелікоптер російський, рентген німецький. Але за кожним цим грандіозним успіхом стоїть українське прізвище, яке імперія або стерла з пам'яті, або цинічно привласнила. Сьогодні ми розберемо цю 300-річну брехню на деталі. Ви дізнаєтесь про геніїв, яких змушували змінювати імена, працювати в закритих КБ під дулом пістолета або тікати за океан, щоб просто вижити. Від розрахунку траєкторії польоту на місяць до створення першого комп'ютера в Європі, як український інтелект став фундаментом величі чужих держав. Ми не просто аграрна країна, ми нація, що навчила світ літати, програмувати та бачити крізь тіло. Без води, без нудних лекцій, тільки жорсткі факти, які Кремль намагався забути, зачищаючи архіви та розстрілюючи авторів технічних словників. Це відео про нашу справжню історію, яку в нас вкрали разом із заводами та патентами. Повертаємо своє прямо зараз. Ви на каналі Очима Воїна, і ми починаємо деокупацію української науки. Наш перший герой людина, яку НАСА вважає Богом, а СРСР тримав у забутті. Чи знали ви, що американська програма Аполлон, яка вперше доставила людей на місяць, базувалася на розрахунках простого хлопця з Полтави? Коли Ніл Армстронг ступив на місячну поверхню, світ аплодував технологіям США. Але за цим успіхом стояла так звана траса Кондратюка. Її автор Юрій Кондратюк. Хоча насправді це не є його ім'я. Його справжнє ім'я Олександр Шаргей. Він був змушений вкрасти чужу біографію і жити під фальшивим прізвищем все своє життя. Чому? Бо в часи визвольних змагань він воював в армії УНР. Для більшовиків він був ворогом народу, якого чекав розстріл або гулаг. Шаргей Кондратюк ховався в українській глибинці, працюючи на елеваторах. Саме там, між будівництвом зерносховищ, він у звичайному зошиті розрахував оптимальну траєкторію польоту космічного корабля. Він придумав відокремлення місячного модуля від основного корабля. Ідею, яку через 40 років НАСА визнає єдино правильною. Але в СРСР його геній нікого не цікавив. Коли він подавав свої ідеї радянському керівництву, його звинуватили у шкідництві та засудили до таборів. Мовляв, його розрахунки – це фантазія. Поки в Америці його ім'я пізніше викорбували в залі космічної слави, в Радянському Союзі він загинув під час Другої світової у складі звичайного стрілецького полку. Його могила досі є невідома. Імперія не просто вкрала його винахід, вона вкрала його ідентичність, змусивши людину з інтелектом планетарного масштабу жити в тіні. Це і є класична схема. Використати український мозок, а потім стерти навіть згадку про його походження. Ми не дозволимо цьому статися знову. Пам'ятайте, трасу до місяця проклав українець. Наступна крадіжка відбулася в медицині. Кожен із нас хоча б раз за життя робив рентгенівський знімок. Весь світ переконаний, ці промені відкрив німець Вільгельм Рентген у 1895 році. Але за 14 років до цього українець Іван Полюй уже створив трубку, яка випромінювала те саме світло. Полюй – уродженець Тернопільщини, який не просто був фізиком, а й першим переклав Біблію українською мовою. Він був справжнім амбасадором України у науковому світі Європи. Іван Полюй подарував кілька своїх ламп рентгену. Коли німець опублікував відкриття, він жодним словом не згадав українців. Полюй першим зробив знімок повного скелета людини з такою чіткістю, яку рентген зміг повторити лише через роки. Але історію пишуть імперії. Російські вчені пізніше називали це досягненням вітчизняної науки. Звісно ж,
маючи на увазі свою спільну союзну скарбницю, де українське походження завжди виносили за дужки. Друзі, відновлення правди про таких велетнів, як Полюй, вимагає великої роботи з архівами та постійної перевірки фактів. Наш канал працює саме для того, щоб ви знали справжню ціну нашого інтелекту. Якщо ви вважаєте, що ця деокупація історії важлива, підтримайте нас донатом за посиланням в описі, і зараз є вони у вас на екрані. Ваша гривня сьогодні – це паливо для нашої спільної інформаційної зброї. Разом ми повернемо кожне вкрадене ім'я та прізвище. Рухаємося далі до епохи, коли слово «комп'ютер» звучало як фантастика. Поки радянська влада офіційно називала кібернетику продажною дівкою імперіалізму, у Києві, в повній таємниці, українські вчені створювали технологію, яка мала змінити абсолютно весь світ. Ви будете вражені, але перший цифровий мозок Європи народився саме в українській столиці. 1950 рік. Поки радянська пропаганда офіційно клеймила кібернетику як лженауку, у передмісті Києва у напівзруйнованій будівлі колишнього монастиря у Феофанії відбувалася революція. Саме тут група вчених під керівництвом Сергія Лебедєва створила МЕСМ – першу в континентальній Європі малу електронну лічильну машину. Це був перший цифровий мозок нашого континенту. Російські джерела називають Лебедєва батьком російської обчислювальної техніки. Але вони мовчать про те, що всі його ключові ідеї та перші суперкомп'ютери народилися саме в Києві. Але головна сенсація – це не тільки залізо, а й софт. Чи чули ви ім'я Катерини Ющенко? Це неймовірна українка за 2 роки до появи американського Фортрану створила першу у світі мову програмування високого рівня. Вона називалася адресна мова. Катерина Ющенко розробила концепцію вказівників, яку сьогодні використовують майже всі мови програмування у світі. Це був фундамент, на якому пізніше побудували управління ракетами, складні системи обчислень та весь сучасний цифровий світ. Чому ми про це не знаємо? Бо імперія завжди забирала результат, але приховувала джерело. Щойно Київська школа кібернетики показала неймовірні результати, Москва почала викачувати кадри та ідеї до себе, створюючи ілюзію, що інтелектуальний центр знаходиться в Кремлі. Насправді ж, перші рядки коду, які підняли людину в небо і запустили автоматику на заводах, були написані українською рукою на українській землі. Ми були першими в ІТ ще тоді, коли комп'ютери займали цілі кімнати. І саме ця тяглість поколінь сьогодні робить Україну одним із найсильніших цифрових гравців світу. Далі історія людини, яка підкорила небо, але ніколи не забувала, де його рідна Куренівка. Якщо ви відкриєте російські підручники чи, допустимо, Вікіпедію, ви прочитаєте Сікорський – великий російський авіаконструктор. Але це чергова маніпуляція, побудована на бажанні імперії привласнити собі чужу славу. Ігор Сікорський народився в Києві в родині професора Київського університету. Саме в нашому місті, у звичайному гаражі на Ярославовому валу, він почав будувати свої перші моделі гелікоптерів. Його перші кроки в небо відбулися на київській Куренівці та Сирці. Він був частиною тієї потужної інтелектуальної еліти Києва, яка ще на початку ХХ століття робила Україну світовим центром авіації. Чому ж він опинився в Америці? Відповідь типова для нашої історії. Коли до влади прийшли більшовики, Сікорському, як представнику старої еліти, загрожував негайний розстріл. Він був просто змушений тікати практично з порожніми руками. У Сполучених Штатах він заснував власну компанію, яка згодом стала світовим лідером. Саме його гелікоптери досі використовують президенти США.
Поки Сікорський ставав легендою світового масштабу, радянська пропаганда десятиліттями мовчала про нього, згадавши лише тоді, коли вигідно було назвати його своїм. Але сам конструктор ніколи не мав сумнівів щодо свого походження. У своїх листах він чітко писав: «Мій рід походить з села на Київщині, де мій дід і прадід були священниками, і всі вони були українцями». Він був киянином за духом і походженням. Його успіх у США – це не тріумф російської інженерної школи. Це результат роботи українського генія, який отримав свободу і можливість створити поза межами імперського терору. Сікорський показав світові, на що здатні наші мізки, коли їх не намагаються зламати в каземат. Його гелікоптери – це символ того, як українська ідея може змінити планету. Сьогодні, коли українське небо захищають найкращі пілоти світу, ми маємо пам'ятати, що фундамент цієї могутності закладав наш з вами земляк. А далі ми поговоримо про тих, хто розгадав таємниці самого життя та енергії зірок, хоча імперія намагалася оголосити їх знання поза законом. Поки Радянський Союз витрачав ресурси на розстріл власних вчених, українські мізки за океаном створювали сучасну біологію та фізику. Феодосій Добжанський, уродженець Немирова на Вінниччині. У 30-х роках він поїхав до США і став одним із авторів сучасної еволюційної теорії. Він об'єднав генетику з ідеями Дарвіна, створивши фундамент, на якому тримається вся нинішня медицина. В СРСР у цей час генетику офіційно оголосили лже-наукою, а його колег гноїли в таборах. Схожа доля спіткала й Георгія Гамова, одесита, який розгадав таємниці зірок. Саме він обґрунтував теорію Великого Вибуху, пояснив, як народився наш Всесвіт. Він першим розшифрував генетичний код, зрозумівши, як інформація зберігається в ДНК. Гамов втік з СРСР на байдарці через Чорне море, бо розумів: або воля і наука, або куля в потилицю. Сьогодні росіяни намагаються записати його в радянські фізики, хоча він ненавидів їхній режим усім своїм серцем. Ці люди – Добжанський, Гамов та багато інших – були змушені будувати велич інших країн, бо на своїй батьківщині їх чекало знищення. Але вони завжди несли в собі частину України. Вони довели, що українська наукова школа здатна не просто конкурувати, а диктувати моду всьому світу. Коли ми говоримо про американську науку, ми маємо пам'ятати, що значна її частина написана одеським гумором та вінницькою впертістю. Ми втратили цих геніїв фізично, але не маємо права втратити пам'ять про них. Імперія висмоктувала життя з наших земель, залишаючи по собі пустку, але зараз ми навчилися берегти своє. І далі історія про людину, яка не поїхала, а залишилася тут, щоб рятувати серця українців попри всі спокуси Москви. Микола Амосов. Це ім'я знають усі, але часто забувають контекст. Поки радянська система намагалася централізувати всю науку в Москві, Амосов зробив Київ світовим центром кардіохірургії. Саме тут він провів перші операції з протезування клапана серця, які раніше вважалися просто неможливими. Він створив перший в СРСР апарат штучного кровообігу. Амосову неодноразово пропонували приїхати до Москви на вищі посади, але він завжди залишався вірним Україні, розвиваючи наш інститут серця. Його геній був не лише в хірургії, але й в кібернетиці. Він першим почав використовувати комп'ютерні моделі для аналізу людського організму. Амосов довів, українська медицина може бути на крок попереду світової. Він рятував життя тисяч людей, залишаючись при цьому совістю нації. Імперія намагалася зробити з нього зразкового радянського вченого, але він завжди підкреслював: його дім
Його праця і його серце належать виключно цій землі. Сьогодні ми теж боремося за кожне життя і за кожну крихту нашої історії. Робота над таким контентом, як ви бачите зараз, власне, переглядаючи це відео, потребує значних ресурсів. Від оренди техніки до оплати монтажу. Якщо вам відгукується те, що ми робимо, підтримайте канал Очима Воїна на Патреоні або через Монобанку чи Приват. Всі актуальні QR-коди є зараз у вас на екрані. Ваші донати дозволяють нам залишатися незалежними та продовжувати наше велике історичне розслідування. Посилання в описі, в закріпленому коментарі та зараз у вас є на екрані. Дякую кожному, хто вже є з нами. А тепер ми переходимо до найдраматичнішої сторінки української науки. Людина, чиє прізвище десятиліттями було державною таємницею. Людина, яка вивела людство в космос, але сама пройшла через пекло катувань у чекістських катівнях. Сергій Корольов. Геній, якому імперія зламала щелепу, але не змогла зламати волю. Сергій Корольов. Людина, без якої космос залишився мрією. Житомирянин, який в анкетах писав українець, став жертвою системи. У 38-му році, коли він будував плани підкорення неба, за ним прийшли чекісти. Вирок – ворог народу. На допитах йому зламали щелепу. Ця травма через десятиліття стала фатальною під час операції, бо лікарі не змогли вчасно ввести дихальну трубку. Імперія почала знайомство зі своїм головним конструктором із побоїв та приниження в катівнях. Його відправили на Колиму, де геній помирав від цини. Корольов вижив просто дивом, бо Кремлю терміново знадобилися його ракети. Його перевели до шарашки тюремного КБ. Уявіть цинізм. Людина створює майбутнє людство, сидячи за ґратами під наглядом конвоїрів. Імперія використовувала його мозок як трофей, позбавляючи волі та права на своє власне ім'я. Він був в'язнем, який відкрив дорогу до зірок, але не мав права навіть на вихід за межі зони. Коли перший супутник полетів у космос, Корольов залишався безіменним. Нобелівський комітет хотів нагородити автора прориву, але Москва відповіла: творцем є весь радянський народ. Це була остаточна крадіжка. Поки світ аплодував величі СРСР, справжній автор тріумфу був анонімним під наглядом спецслужб. Його прізвище розсекретили лише після його смерті. Весь цей час він пам'ятав Україну, де колись уперше відчув смак польоту на власноруч збудованому планері. Корольов – символ нашої трагедії. Ми дали імперії крила, а вона у відповідь ламала нам кістки. Його успіх – перемога всупереч системі, яка намагалася його просто розтерти. Сьогодні ми повертаємо його ім'я додому. І це веде нас до найпідступнішої зброї ворога – спроби знищити українську наукову термінологію. Вони хотіли, щоб ми забули, як називати складні речі своєю власною мовою. Щоб ми назавжди вважали себе лише молодшим братом у великій науці. Імперія крала не лише людей. Вона крала нашу здатність мислити українською про складні речі. У 20-х роках в Україні стався справжній вибух наукової термінології. Інститут української наукової мови видав десятки словників від математики до авіації. Ми мали свої унікальні слова для кожного гвинтика, кожного фізичного процесу, але Москва розуміла, якщо в українців буде власна мова науки, вони стануть занадто незалежними. У 30-х роках розпочався лінгвоцид. Українські терміни оголосили націоналістичним шкідництвом. Словники спалювали, а їхніх авторів розстрілювали. Натомість впроваджували терміни, максимально наближені до російських. Це робилося для того, щоб переконати нас, українська мова – це лише про село, пісні та вареники. А справжня висока наука можлива лише російською.
Нас штучно позбавляли інструментарію для інтелектуального розвитку. Ця травма, на жаль, досі жива. Коли ви чуєте, що українською важко викладати фізику чи, допустимо, програмування, знайте, це голос радянського цензура у вашій голові. Насправді, ми мали одну з найрозвиненіших технічних мов у Європі ще 100 років тому. Повернення цих слів це теж частина нашої деокупації. Ми не просто перекладаємо з російської, ми повертаємо своє, вкрадене і заборонене. І це наш шлях до справжньої інтелектуальної свободи. Сьогодні ми згадали лише декілька імен, але їх тисячі, якщо не десятки тисяч. Від Патона до Ющенка, від Сікорського до Корольова. Український інтелект десятиліттями був тим невидимим фундаментом, на якому інші будували свою велич. Нас намагалися переконати, що ми нація без власної науки, що наш внесок це лише ресурси та робоча сила. Але правда в тому, що без українських мізків світова історія техніки та медицини виглядала б зовсім інакше. Ми більше не дозволимо записувати наших геніїв у чужі списки. Кожне повернене ім'я це ще одна перемога в інформаційній війні. Наші вчені сьогодні, як і 100 років тому, працюють у надважких умовах, створюючи дрони, системи зв'язку та новітні медичні технології. Наш інтелект це наша зброя, і вона не менш потужна, ніж залізо на фронті. Ми маємо знати своїх героїв в обличчя, що більше ніхто і ніколи не посмів назвати нас ніяким молодшим братом. Дякую, що пройшли цей шлях разом із нами. Пам'ятайте, знання своєї історії – це перший крок до справжньої незалежності. Підписуйтесь на канал Учимо воїна, канал Контури історії, на всі мої канали. Мене звати Назар. Я є автором даного YouTube каналу. Поширюйте це відео, щоб якомога більша кількість українців, та й не тільки українців, дізналися про вкрадену велич нашого народу. Пишіть у коментарях, про кого з українських винахідників ви хотіли б почути наступного разу. Разом ми повернемо все, що належить нам по праву. Бережіть себе і слава Україні!